Це одна зі шкіл Маріуполя, де проходитиме ЗНО. В класах уже розставили парти. Не так, як зазвичай. Столи на відстані в 1,5 метра. Поверхні продезінфікували. Олена Баранюк, директорка закладу, розповідає, через карантин змінилося багато що. Наприклад, зайти до приміщення можна буде лише в пов'язках. Якщо дитина приходить без маски, ми йому даємо. Ми отримали більше 3 тисяч масок, перчатки одноразові. И экраны защитные, это для медсестры. И вот здесь халаты, тоже для медсестер. Антисептик розставили у вбиральнях і на вході до школи. Учасників ЗНО пропускатимуть до аудиторії протягом години. І тільки об 11-й розпочнуться тести. Це робиться для того, аби біля закладу не було великих скупчень. Пропускати ми дітей будемо на расстоянии 1,5 метра, то есть по одному они заходят. Все указатели у нас указаны, где кабинеты, какие расположены. Дети сами проходят в кабинет, инструктор и старший инструктор встречают их возле кабинета. Тетяна Бурдун, медсестра, ныне проверяет бесконтактный термометр. Вот, 36,3, смотри. Саме вона буде стежити, аби на тестування не потрапив хтось хворий чи з температурою. Якщо 37,2, такого дитина ми не допускаємо до ЗНО, звісно. Але у кого будуть, допустимо, якісь питання, хто не згоден з цим, значить ми можемо використовуватися звичайним термометром. От у нас є, і перемірити звичайним термометром. Також до оцінювання не допустять із нежиттю або кашлем. Можливість скласти тести нададуть на додатковій сесії в серпні. Ще цьогоріч через пандемію обов'язкове тестування для випускників скасували. Тож перевірятимуть знання підлітки лише за бажанням. Якщо державна підсумкова атестація – це 3 обов'язкові предмети були здати, то наразі вони можуть здати 2 предмети або скільки їм треба тільки для вступу до вузу. Усього в Маріуполі працюватимуть 19 пунктів тестування. На зовнішнє незалежне оцінювання зареєструвалися майже 4 тисячі учасників. Більшість з них – це випускники місцевих шкіл. 180 майбутніх абітурієнтів мають приїхати з непідконтрольних територій, якщо зможуть перетнути КПВВ. Ольга Григор'ян, Сергій Чакригін, телеканал «Донбас».